Він двічі втратив рідний дім, пережив ампутацію ноги та півтора року окупації. Олександр Халаджі, переселенець з Маріуполя, розповідає, на четвертий день повномасштабної війни внаслідок російської атаки по центру міста дістав поранення. Пішов харчів купити, ну і почався обстріл, і хлопок, і все. Більше нічого не пам'ятаю. Олександр отямився вже у місцевій лікарні. Ділиться, перші півтора місяці не пам'ятає, бо весь час марив. Коли лікарі стабілізували чоловіка, він вперше побачив, що в нього немає ноги. Перші думки, я глянув на ноги, ця перебита, цієї немає. І депресія дуже велика була. Не знав, що робити, як. Сказали, що ми вже в окупації. Належного лікування в Олександра не було, адже Маріуполь і, зокрема, лікарню окупанти знищували щодня, згадує чоловік. З вікна я так бачив літаки, які бомбили Азовсталь. Вони літали круглі сутки, і днем, і ночі летять, летять, бомблять, бомблять. Як вони під'їжджали, рашисти, танками до лікарні стріляються і уїжджають, потім прильоти на лікарню. Через півроку родичам Олександра вдалося евакуювати його з лікарні до батьківського дому в селище Урожайне Донецької області, яке на той час теж було під окупацією армії РФ. Сидиш, вікно дивишся, оп, прильот, будинка нема сусідів, або два-три будинки. Кожен день і ночі стрільба, стрільба, стрільба. Так, чоловік із батьками прожив рік, ховаючись у підвалі. Олександр розповідає, коли торік у серпні українські військові почали деокуповувати селище, родина вирішила евакуюватися, адже ворожі обстріли посилилися. Ну і почали рушитися підвал. І ми на свій страх і риск три ночі вийшли. Ну, отець йде, впереді камні, там ветки розбрасують, щоб я проїжджав. Мати з двома сумками і так вийшли за село. На шляху родини зустрілися наші захисники та вивезли їх до села Новоіванківка Запорізької області, де після пережитого вони й оселилися. Радость була, дуже велика радость. Наконець-то, думаю. Зараз Олександр проходить реабілітацію у Запоріжжі, вчиться ходити на протезі. Каже, більш за все мріє вільно робити кроки без крісла колісного. Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.